тих людей, котрі рішили проповідувати Слово Боже. Як повірувати, якщо про нього ніхто не чув? А як чути без проповідуючого? Як проповідувати, коли не будуть послані? О, написано красно, як прекрасні ноги благовествуючих, мир благовествуючих благое. Які прекрасні ноги проповідників. Но Ісаїя вперед предупредив проповідників. Не надійтеся, що всі вас повірують. Не всі послухалися благовествування. Ісаїя говорить: Господи, хто повірив слышаному від нас? І так, висновок, віра від слышання, а слышання від Слова Божого. І так Бог покликав нас Словом Божим, і ми почули Слово Божє, і воно прикріпилося, заросло, вкоренилося в нас і преобразило православних християн із земних людей в людей, котрі є кандидати на небесне жительство. Ми зато і чистуємося, уважаємо, осторожно поступаємо, щоб не відпасти з цієї великої сім'ї. Якщо ми вже тут на землі громадяни земних країн, а маємо головне громадянство небесне, ми про то говорили, що коли нашого митрополіта Онуфрія лишили громадянства земного, ну що ж, звісно, неприємно, і основань ніяких, доказів ніяких, все, що могло, ті, що рішали громадянство, порушили закони власні. Но він то громадянин неба і перше громадянство небесне, котроє невозможно забрати, в этому преимущество православних перед людьми невіруючими. Господи, благослови наш сьогоднішній день, щоб ми молитвами наших святих і священномученика Тимофія Віфінського, котрого Юліан Отступник заставляв перестати бути християнином, єпископа, котрий проповідував, котрого ноги прекрасні благовествування, тисячі людей повірували Христа Ісуса. Ну от став правитель безбожник Юліан Отступник, котрий перед тим, як його вибирали, обіцяв народу: виберіть мене, я буду ваш. І от Юліан Отступник став правителем, і що він почав творити? Нищити церкву Христову. Божа Мати, благослови наших людей, котрі держаться канонічної церкви. Бо лиш так поступає. Помня, що наша віра від слышання, а слышанню Слова Божого, завжди православні християни дуже берегли проповідуючого. Тому православної церкви, на відміну від європейської традиції, де, наприклад, у Словакії і в Чехії держава фінансує священників, а церква стає там як некий інститут культури або міністерства. Не будеш слухати міністра у Словакії і в Чехії, то не получиш зарплату. Вот на нашій Карпатській Русі і взагалі далі була друга практика. Щоб оберігати нашого проповідника православного від впливу правителів і міністрів князів, громада содержить церкву Христову і проповідників за свій счет. То лучший варіант, тому що так завжди сказано проповідникові: ти співак, співай, ми тебе забезпечимо. Ти читаєш, читай, ми тебе забезпечимо. Ти будівничий церкви, будуй, ми тобі заплатимо. Ти проповідник, проповідуй, ми попробуємо, постараємося, покликані, создати тобі умови нормальні для життя. Православні священники унікально незалежні від щупальців цього світа. Тому молімося Богу, щоб Господь до второго пришестя Христова дав нам таку свободу, щоб проповідники на наших землях
у котрих прекрасні ноги, у котрих награда небесна велика, щоб ми таких людей поважали, любили, молилися за них, співпрацювали, бо коли ти чуєш Слово Божє, передаш другому, ти вже співробітник на ниві Христовій. Так поступає, закликає людей до Церкви Христової істинної, канонічної, православної, спасительної, ми самі себе бережемо, приумножаємо, коли кличемо других, но у вічності за свої труди зможемо і ми разом із благовествуючими Євангеліє, мир і спасіння і оправдання во Христі, зможемо і ми наслідувати Царство Божє. Амінь.